Фонд Віктора Пінчука разом зі всеукраїнською газетою «Факти» і телеканалом СТБ організовує 10-ту щорічну премію «Гордість країни». Її отримують звичайні люди, чиї життя є взірцем мужності, самовідданості і життєлюбства. Їхні прості вчинки потрібні Україні. До демобілізації лишалися лічені дні, та він поклав своє життя заради порятунку інших. Володимира Березюка так і не дочекалася з війська мати, однак про його подвиг пам'ятають і в частині, і близькі. Рік тому біля цього будинку, що на околиці Харкова, говорили лише про одне. Тут з армії готували зустрічати 19-літнього Володю Березюка. Однак мама його не дочекалася. От у нас присягу приймають. Мама говорить, вона не в состоянии ні з ким розмовляти. Вона не розмовляла майже рік. Думки про сина, який став героєм та своїм тілом захистив військову частину, вона глушила антидепресантами. Згадувати той день їй боляче і нині. Його це абсолютно не пугало, він сам абсолютно вибрав такий путь. По першій же повістці пішов в воєнкомат. От служби, він витягнувся, він возмужав, хвастався спортивними успіхами. Я там уже стільки підтягуюсь, там віджимаюсь. Такі речі не забуваються. Вони це постійно в пам'яті, постійно вспоминається, постійно прислідувало. У мене династія воєнослужащих. Отець приймав участь в Афганістані. Дідусь був советником в Афганістані. Я вибрав той самий путь і пішов по їхнім стопам. Колишній керівник караулу йде туди, де був за крок до смерті. Саме він із трьома солдатами заступив на чергування тієї ночі. У Харківській військовій частині він вже не працює, але нині тут День пам'яті. Проснулись по команді, отримали оружие, одягнулись і вийшли на практичну вже підготовку. В принципі, готові були ко всьому, але такого навіть не розраховували, що таке може взагалі статися. З Ігорем Шилом вони відходили з десяток караулів. Цей день у них починався, як інші, але не в неї. Внутрі було постійно неспокійно, як очікування чогось непонятного. І саме така ніч була іменно ця ніч, я в це час не спала до сих пор. Після практичних навчань з рукопашного бою караульним вчергове нагадали їхні обов'язки та схему військової частини. О 4-й ранку солдати почули шурхіт в караульному приміщенні. Я одразу пішов туди, на мене налітає тіло, камуфляжа в маски. Починає носити велике кількість ударів ножом. Він бачив на подачі, що у мене в руках пістолет. І його це абсолютно не остановило. Він двинувся на мене, в цей момент я провів перший вистріл. Куля була смертельною з іншим. Нападником боровся Ігор Шило. Коли злочинці затримали караульні, побачили, що на підлозі у крові лежить їхній товариш. Він лежав лицем вниз, спробував пульс. Точно сказати, був пульс, не був, не можу. На той час казалось, що був. Або мені так хотілося, щоб думав, що він є. Мир перевернулся просто. Я не могла повірити в це. Я постійно думала, що ошиблись сейчас. Пройдет время, они перезвонят и скажут, что какая-то ошибка произошла. Володя Березюку до Дембеля оставалось 3 недели. З матір'ю загиблого солдата цей чоловік зустрівся очима на останньому судовому засіданні. І жодних вибачень. Ми похоронили тіло, але Бог живе у нас в серцях. Ми скучаємо. Сергій Стеценко, Максим Мусіян та Денис Ярошенко. Програма «Вікна». СТБ.